Зараз ми зробимо невеличку паузу. У нас готове пряме включення з Одеської обласної державної адміністрації. Там буде заява Максима Степанова стосовно сьогоднішнього засідання Кабінету міністрів. Давайте приєднаємося, послухаємо. Щодо мого звільнення. Відразу можу сказати, оскаржувати це рішення в суді не планую, адже і уся країна і так побачила причини мого звільнення. Вибори в Одеській області відбулись дуже чесно та прозоро, тому це рішення є суто політичним. Але це, мабуть, не так важливо. Важливо те, що 21 квітня у нас буде проходити другий тур виборів президента. І дуже важливо, і зараз я звертаюсь до всіх політичних сил, до всіх громадських активістів, до всіх громадських організацій, органів влади, органів місцевого самоврядування, щоб вони так само пройшли дуже чесно та прозоро. Тому що неважливо прізвище кандидата. Важливо те, що це необхідно нам, це необхідно нашим громадянам, це необхідно нашій країні. І ще я хочу, щоб ми завжди пам'ятали, що погану владу обирають гарні громадяни, які не голосують. А зараз хотів би, в зв'язку з тим, що це підсумкова моя така прес-конференція, хотів би сказати, що вдалося стисло, що вдалося зробити мені та моїй команді за трішечки більше 2 років роботи на посаді голови Одеської обласної державної адміністрації. Звичайно, не буду вас перевантажувати ніякими цифрами, тому що багато хто з вас був на моїх звітах. Я дуже пишаюсь всіми нашими кроками. Я пишаюсь тими інфраструктурними проектами, які були реалізовані в Одеській області. А це більше 450 кілометрів доріг, це збудовані школи, це збудовані дитячі садочки, це розпочати будівництво ще декількох нових шкіл. Це інвестиції, які кожного року складали більше 20 мільярдів гривень. Це наші програми щодо підтримки малого та середнього бізнесу. Це наші програми, які були в медицині, там, де ми були драйверами реалізації медичних проєктів в країні. Я дуже пишаюсь тим, що завдяки нашим програмам ми, як мінімум, зберігали життя наших громадян. Я дуже пишаюсь нашою екстренкою, яку ми збудували на кращу в країні, нашими реперфузіонними центрами. Я дуже пишаюсь нашими проєктами в освіті, нашими проєктами «Бісмарт», «Вчитель плюс». Я і скажу вам відверто, це були ті часи, коли я отримував дуже велике задоволення від своєї роботи. Це велике задоволення, воно було дуже просте, тому що я приїхав майже всю область. Я спілкувався віч-навіч з громадянами, які в нас живуть. Що ще хотів би сказати, щоб не перевантажувати своє вступне слово. Головне, я хочу сказати велике спасибо всім мешканцям Одеської області. Велике спасибо, що давали кредит довіри. Велике спасибо, що вірили. Велике спасибо, що розуміли, коли я пояснював. Я хочу сказати велике спасибо своїй команді, з якими ми всі ці 2 роки робили, щоб наша країна, наша Одеська область 100% була кращою і щоб нам було набагато краще жити. Зараз готовий відповісти на всі ваші запитання. В зв'язку з тим, що це відбувається в моєму кабінеті, то, звичайно, запитання будуть всі. Будь ласка. Поділіться, пожалуйста, вашими планами. Ви плануєте залишитися в області і уїхати? Чим ви плануєте зайнятися тепер, на ближайший період? Ну, найближче, мабуть,
до осені. До слідуючого року. Ну, я не планував заздалегідь моє звільнення, як ви розумієте. Тому 100% можу відповісти, що я буду завжди слідкувати, що відбувається в Одеській області. Я завжди буду приймати участь в житті Одеської області, тому що так, як Одеська область посилилася в моє серце, це, мабуть, ну, це важко передати словами. Найближчі дні я, не знаю, планую приїхати в Київ і погуляти з сином, сходити з ним в кіно, там десь поспілкуватися. Те, чого я був практично такий, в мене не було останні там 2,5 роки. Максим Володимирович, спростуйте або підтвердіться чутки, бо вже подеякують, звичайно, що вас можна буде побачити у команді кандидата Зеленського. Чи це є так чи ні? Я не планую вступати в команду кандидата Зеленського. Я ще раз наголошую, 21 квітня буде другий тур виборів. І ми будемо обирати президента країни. Я думаю, що 22-го ми вже всі будемо знати прізвище нового президента. І потім будемо дивитися, що далі робити. Скажіть, будь ласка, чому саме не оскаржуватимете рішення Кабміну і що надалі буде з вашою командою? Рішення Кабміну, там нема що оскаржувати, є відповідно наступне рішення президента країни. Тому що, я ще раз наголошую, воно зроблено відповідно до Конституції України. Відповідно саме до Конституції України щодо звільнення. Да? І говорити про те, що щось треба оскаржувати. Я завжди казав, я ніколи не тримався за своє крісло. Це по-перше. А по-друге, ну навіщо це робити? Я ж наголосив. Всі так знають причину мого звільнення. Це ж не є якась таємниця для всієї країни. Максим Володимирович, при зміні президента України, чи розглядаєте ви ситуацію, за якій ви знову вийшов теоретично? Або дискусійчого? Ні, ну я, мабуть, не готовий мігрувати по країні. Ну, це дуже дискусійне питання. Там вже залежить від дуже багатьох факторів. Мені від якихось пропозицій і всього решта. Я 100% знаю, що будь-яка робота, на якій буду працювати, я буду виходити виключно з дотримання своїх життєвих принципів, які в мене є. Понятно. Зараз казати це, ну, нема про що. Будьте добрі, Максим Володимирович, можете прокоментувати текст, появившийся в Фейсбуці, у ваших якоби зловоупотреблениях? Ви наверняка читали це. Можете як-то? Ну, я розумію, що прокоментувати дуже можу дуже просто. На жаль, отак от і ти бачиш обличчя інколи тих чи інших щаблів влади. Цих же текстів не було до понеділка, тому що і не було ніяких зловживань. І всі тут присутні, мабуть, знають, що їх не було навіть теоретично. А, ну, різні тексти, ну, як їх коментувати? Один плюс один, будь ласка, потім п'ятий. Скажіть, будь ласка, про що ви шкодуєте за ці два роки, два місяці на своїй посаді? Є таке, що про що ви шкодуєте? Мабуть, так. Ну, наприклад, що цей проєкт нашої обласної лікарні, це одна з моїх мрій, макет з'явився тільки зараз, да? І ми не зробили ще проєкти, не почали її будувати. Це те, що, мабуть, можливо було зробити у 2017 році. Ну, я 100% знаю, що ми його зробимо. Про що ще шкодую? Шкодую, що, наприклад, закон про куяльник, який ми ініціювали, був прийнятий тільки зараз, підписаний 2 березня. І ми не встигли розпочати інвестиційні проєкти, але ми встигнемо. Шкодую, що ми не вистачило часу, якщо так загалом можна сказати. Шкодую, що ми не встигли Акерманську фортецю занести в список ЮНЕСКО.
Шкодую, що телемедицина, яку ми почали розбудовувати, ми розбудовували тільки, не покрили ще всю область, але впевнений, що найближчими днями ми відкриємо вже такий сучасний суперцентр телемедичний в обласної лікарні. Шкодую, що зробили тільки 455 кілометрів доріг, ну, виходячи з тих можливостей, які були, а не всі 8300 кілометрів. От, мабуть, так. Загально, що просто не вистачило часу на реалізацію всіх тих проєктів і всіх тих мрій. Но хочу наголосити, не вистачило часу станом на 10 квітня 2019 року. Я впевнений, що вони всі будуть реалізовані. Оля, телеканал спростуєте, чи підтвердить чутки щодо важливого кримінального провадження НАБУ проти вас стосовно начебто корупції у стінах обладміністрації, зокрема у медичній сфері та А ви от улыбаєтесь, вам же самой смішно, да, ці чутки? Я так розумію. У мене нема більше що коментувати. Я на 100% знаю, одну хвилинку, я на 100% знаю, що через 2.5 роки своєї роботи в Одеській обласної державної адміністрації я так же спокійно, як і раніше, без будь-якої охорони, сам хожу по вулицях, хожу в магазин. Я на 100% знаю, що можу відповісти за всі свої рішення. І на 100% знаю, що жодного, навіть теоретичної, підкреслюю, теоретичної будь-якої корупції з мого боку або з боку людей, в яких я впевнений, з боку людей, в тому числі та моєї команди, 100% не було. А чутки, ну на те вони і чутки. Кожен обирає собі свій шлях. Комусь будувати країну, а комусь займатися чутками. Года вот члена команды президента, в команде с президентом, в команде Суда Света. Мы видели, как много делалось в области, это реально, как бы сам не вылезаем, так сказать, из региона. Прошел день выборов, первый тур, и за действующую власть, за вертикаль власти голосует меньше 10%. Да, это свободный выбор наших избирателей. Мы пытались анализировать почему-то. Я пытался и не нашел ответа, почему меньше 10%. Ви знаєте, я вважаю, що, і це дуже класно, що наші громадяни почали дуже відрізняти, що робить місцева влада і що робить центральна влада. І вони почали бачити цю різницю. І це дійсно дуже-дуже важливо. Тому що в мене є безліч прикладів, коли, наприклад, мери, одні з самих успішних мерів, мабуть, України, вони чесно агітували за кандидата в президенти Петра Порошенка. І в них рейтинг такий, а результат на виборах зовсім малий. Це говорить тільки про те, що люди почали відрізняти. І ми ж не обирали голову обласної державної адміністрації. Тому я можу так спокійно, впевнено говорити про свої результати. Скажіть, будь ласка, два питання. По-перше, згідно з повідомленнями ЗМІ, єдиним, хто голосував проти вашого звільнення, був міністр Аваков. Чи зв'язувався він з вами після того? Чи є у вас якісь думки, чому він голосував проти вас, що обговорювалися з ним? І друге запитання. Згідно з тими людьми, з ким я спілкувався, коли писав матеріал про ваше звільнення зі сторони президента, поговорили про те, що багато уваги ви приділяли в медичній сфері імплементації медичної реформи в Одеському регіоні. Чи плануєте, планували ви рухатися в цьому напрямку після рішення Кабінету міністрів? Повернутися в медицину? Я дуже давно не працював лікарем, тому не повернусь. Тепер те, що серйозно. Я після мого прес-брифінгу в понеділок, звичайно, я з багатьма людьми спілкувався, і в тому числі з деякими членами уряду, і в тому числі з Арсеном Борисовичем. Я пояснив йому свою позицію, пояснив, на чому вона ґрунтується, пояснив, що я не писав заяву про своє звільнення і не планую її писати, пояснив, що я хочу побачити мотивацію мого звільнення. Це по-перше. По-друге, пояснив, що
такої форми, як указ про відсторонення, не існує просто в природі. Більш того, саме цікаве, що в свого часу, пам'ятаєте, в нас була ситуація з головою Миколаївської обласної державної адміністрації, коли його хотіли відсторонити від посади. І тоді відповідь адміністрації президента була, що це порушує Конституцію, це неможливо згідно законодавства України відсторонення. Тут з'являється такий указ про відсторонення. Це те, що до моєї позиції. Яка позиція Арсена Борисовича на засіданні уряду? Ну, це позиція громадянина, міністра. Я не знаю, які саме аргументи він проводив, бо це ж була закрита частина. Ну, вона, як і позиція всіх решта, членів уряду, бо вони чимось мотивувалися, вона виключно викликає повагу. І стосовно медичної сфери, що? Ну, я говорив, що я не тільки медичною сферою займався. Так само, я думаю, що не менше зроблено і в інфраструктурі, і не менше зроблено в освіті, і не менше зроблено в сільському господарстві, і не менше зроблено в соціальних речах. Ну, наприклад, ми 2 роки поспіль є першою областю в країні по забезпеченню дітей-сіріт житлом. Тому, звичайно, медицина мені цікава. Цікава з однієї причини, тому що це пряма функція держави забезпечувати безпеку громадян через безпеку їх здоров'я, безпеку їх життя. І зважаючи на те, в якому стані в нас зараз знаходиться медицина, яка піде в реформування. Тому мені це, звичайно, ці сфери цікаво. Ну, але це ніяк не пов'язано з якимись моїми уподобаннями чи думками там на майбутнє. Уточнення невеличке. Наскільки нам відомо, засідання Кабміну відбувалося саме та частина, де вас звільняли в закритому режимі. Вам офіційно пояснили, за що вас звільнили? Бо ми досі не знаємо. Вам офіційно пояснили? Давайте домовимось. Якщо хтось з нас узнає першим, то ми друг другу скажемо. Ваш Олег. Юа Одеса, ви говорили, що президент пропонував вам піти у відставку. Чи аргументував він таку пропозицію і взагалі за яких умов це відбувалося? Ну, спілкування було безпосередньо в Києві 5 квітня. Ми проговорили про результати виборів, і він мені запропонував написати заяву про відставку. Я відмовився, тому що в мене нема такого бажання, і я сам собі навіть не можу пояснити, чому саме я повинен написати заяву про відставку. Друзі, в мене в повноваженнях голови обласної державної адміністрації нема такої функції, як забезпечення голосування за того чи іншого кандидата. Це так. Ремарка. Чи є питання ще? Так. Чи ще вопрос? Задавали його по поводу людей, які з вами працюють, вони для нас стоять. Очень ми відлично знаємо, роботи сильно на совісті, і хорошо. А у вас виходить з ними розговор, остаються і пішли за мною? Ой. Так, да, в нас була з ними розмова, вони практично мене тут штурмували протягом 2 годин. Я категоричний противник, щоб хтось, якихось демарші, щоб хтось кудись уходив. Я пам'ятаю, в якому стані я прийняв область в 2017 році, і всі, я думаю, тут присутні, всі це пам'ятають і бачили, коли повний розвал був будь-якої системи управління. Зараз область працює як часи. І я вважаю, що ми ж працюємо не на президента країни або не на прем'єр-міністра країни. Ми працюємо на народ України. Це різні речі. Як би це пафосно не звучало, хтось може такий собі висновок зробити. Тому я впевнений, що вони дослухаються мене, і ніхто ніяких заяв або демарші 100% впевнений, що вони устраювати їх не будуть. Всі залишаться. Спасибо. Все? Я налаштувався на довгий якийсь розговор. Ще одна уточнення, будь ласка. Да, будь ласка. Після такого я справу в Одесу, коли ви себе підтримали, да, чому все ж таки так легко ви здалися? А як я повинен? Що я повинен був зробити? А, ні, я чув. Мені вчора один з ваших колег задавав таке питання дивне. Каже, Максим Володимирович, а якщо буде...
якийсь там сценарій, і буде указ, і говорять, що ви не збираєтесь покидати будівлю, ну, тобто, чи тут барикадуватися не збираюсь. Ну, звичайно, це ж абсурд, бред. І єдина моя вимога, ще раз наголошую, ми з вами живемо в правовій державі. І вибачте, будь ласка, зараз ні в якому разі не вважаючи до будь-яких персоналів. У мене велике питання, от, наприклад, да, до людей, які готували президенту Петру Порошенка указ про моє відсторонення, який виданий з повним порушенням, на мою думку, на моє переконання, з порушенням Конституції. Звичайно, я його виконував, тому що він діючий, тобто приходив на робоче місце, бо я ж не був звільнений, і знаходився на робочому місці. При цьому не міг підписувати жоден з документів, наприклад, да, або проводити будь-які речі. Тому моє, тобто, будь ласка, звільніть по процедуру, звільняйте по це позиція. У вас є право, я не проти. В мене є така позиція, у вас є така позиція. І це не питання будь-яких персоналів. Тому що якщо зараз хтось почне говорити, що ось ти там, от було там питання, ви пропрацювали там 2 роки, і слухайте, я пропрацював, і я вважаю, що багато чого, в тому числі реформ, які були започатковані президентом Петром Порошенком, вони дуже потрібні державі, і вони дуже гарні. І я це говорю зараз, я буду це говорити завжди. Це і децентралізація, це і реформа нової української школи, це і реформа сільської медицини, і пішло і далі. Даже наша траса Одеса-Рені, яку ми збудували, вона збудована завдяки митному експерименту, започаткованим Петром Порошенком. Це дійсно гарні речі, і мені, я вважаю, що це класно. Тому це не питання персоналі, це питання свідоглядів. Дякую дуже. Є ще питання, що буде зустріч з Сергієм Порошенком, передачі «Дознання». Какие рекомендации может быть или Сергей Порошенко? Не, ну мы в нормальных отношениях с Сергеем Порошенко. Дивіться, якось так, ще раз, я ж Сергія Порошенка призначив 19 березня, якщо мені пам'ять не зраджує. Тому, ну, звичайно, я йому все передам, звичайно, він буде виконувати обов'язки, звичайно. Більш того, я завжди йому буду, мій телефон для нього включений 24 години на добу. По одній причині, тому що я знаю, що повністю я знаю область від початку до кінця, всі без виключення сфери, всі без виключення. Звичайно, будемо максимально радити, тому що мені не байдуже, що в нас буде відбуватися в області. Я, для мене Одеська область завжди є, була, є і буде в моєму серці, і я буду максимально слідкувати, що тут у нас відбувається, максимально допомагати. Голова обласної федерації футболу. На це не розповсюджується воля державних посадовців щодо мого звільнення. Тому зараз буду більше часу приділяти футболу. Дякую. Все. Це було пряме включення з брифінгу Максима Степанова щодо його звільнення.